Доля сиквелу «50 відтінків сірого» опинилась під великим питанням. Після того, як режисер фільму Сем Тейлор Джонсон побила горщики з його автором і відмовилась знімати продовження, проект настигла іще одна проблема – справжня катастрофа. Повідомлялось, що услід за Сем Тейлор Джонсон із корабля під назвою «50 відтінків сірого» сходить виконавець ролі Крістіана Грея Джеймі Дорнан. Такої сенсаційної новини, що мала ефект вибуху бомби в мережі, не очікував почути ніхто. На щастя, вчасно втрутився у справу представник актора зі спростуванням інформації, мовляв, про що йдеться, коли проєкт навіть не затверджено офіційно. Та слова менеджера Джеймі не надто заспокоїли публіку. Диму без вогню, як відомо, не буває. А тим паче у випадку із сиквелом «50 відтінків сірого», який сиплеться неначе картковий будиночок. Чутки про вибуття Дорнана із проекту виникли не з повітря. Раніше повідомляло, що він незадоволений відгуками глядачів про стрічку. А ще він не відчуває хімії у відношенні до партнерки по фільму Дакоти Джонсон. Ось що про це каже інсайдер. Джеймі не вважає, що погано зіграв. Він звинувачує у всьому Дакоту і запевняє, що з нею неможливо відчути хімію. Підтвердженням цьому може слугувати той факт, що кілька сцен з фільму дійсно перезнімали, бо продюсери не відчували ту саму хімію у деяких епізодах. Крім того, джерела повідомляють, що дружина зірки Амелія обурена кількістю відвертих сцен, у яких знявся її чоловік. Щоправда, із правдивістю цієї звістки можна посперечатись, оскільки, за попередніми даними, жінка взагалі не дивилась фільм. У будь-якому разі, ресурси переконують, що Амелія не в захваті від надмірної уваги в бік Дорнана і перспективи іще одних відвертих зйомок за його участю, а тому заборонила чоловікові долучатись до сиквела. Яке рішення прийме Джеймі, дізнаємось тоді, коли студія офіційно оголосить продовження, а в такому перебігу подій сумніватись точно не варто. У будь-якому разі, у творців на приміті завжди лишається Мет Бомер, якого глядачі із самого початку хотіли бачити в образі Крістіана Грея.